На горищі в нас завжди було 2-3 мішки сухарів. Я ці сухарі побачив перші у хаті баби Каті. Там були прялки, там було старе сіно. І 2 мішки сухарів на кроках були підвішені. І дуже часто мені здавалося, що ті дуже солодкі сухарі. І я їх потрошки витягував звідти. І бабусі весь час питав, кажу, бабусь, для чого то? То не дай Бог, як голод буде. Це такий рефлекс вже буде, така генна реакція була. Оце тут, отут покоїться люди з одної нашої вулиці. Оце де батькова хата, і туди ще десь біля кілометра, метрів 800. Оце один із цвинтарів цієї вулиці. Взагалі страхіття, що скоти зробили? Це уяви, що це, ну скільки тут, 4-5 сотень людей лежить. Да, це якби встали ці люди і поговорили. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо. Широкі й обільні колхозні ніви. Хай нікому такого горя не буде і не було б. І щоб його не було ніколи в житті.
15 січня 1990 року Маргарет Сіріл Коллі і її син Найджел піднялись на горище старого родинного будинку Войлс. Дім готували до продажу, і треба було знайти деякі сімейні папери. Серед купи мотлуха вони натрапили на старушку шкіряну валізу з ініціалами GRVJ. Це була валіза їхнього дядька, британського журналіста Гарета Річарда Вогана Джонса. Від середини 30-х тут зберігали спожовклі газети, листи і щоденники. Їх Гарет писав під час своїх закордонних відряджень. З останньої поїздки до цих берегів він уже не повернеться. Живим. Обставини його смерті досі лишаються невідомими. So again, we're just going to do this one page at a time. How many pages are there? So we're going to have to... Oh, I'm not... Mary, what's your name? Зачем тебе в кассете? Це Найджел Коллі, син Маргарет. Він погодився прочитати уривки з щоденників і листів Гарета Джонса для нашого фільму. Так, ну що, поїхали. Давай, до першого дубль спробуємо. Перший лист. Перший лист після повернення з СРСР, 30-й рік. Поїзд Берліна. Берлін. 12:30, Wednesday, August the 26th, 1930. My dearest all, hooray! It's wonderful to be in Germany again, absolutely wonderful. Russia is in a very bad state, rotten, no food, only bread. Oppression, injustice, misery among the workers, and 90% discontented. I saw some very bad things which made me mad to think that people like the Webbs go there and come back after having been led round by the nose and had enough to eat and say that Russia is a paradise. The winter's going to be one of great suffering there and starvation. The government is the most brutal in the world. The peasants hate the communists. This year, thousands and thousands of the best men in Russia have been sent to Siberia and the prison island of Savodky. People are now speaking openly against the government. In the Donetsk Basin, conditions are unbearable. Thousands are leaving. I shall never forget the night I spent on the railway station on the way to Uzoska. Many Russians are too weak to work. I'm terribly sorry for them. They cannot strike, or they're shot, or sent to Siberia. Nevertheless, great strides have been made in many industries, and there's a good chance that when the five-year plan is over, Russia may become prosperous. But before that, there would be great suffering, many riots, and many deaths. With much love, Gareth. Regia Ambasciata d'Italia nell'URSS, Mosca, 9 marzo 1930. Situazione interna dell'URSS. In via confidenziale ho saputo che da qualche settimana era stata ordinata una nuova censura sulle lettere ricevute e spedite dai soldati e che le critiche alla politica di collettivizzazione delle campagne vi furono trovate in numero impressionante ed in termini violenti. Vittorio Cerruti, ambasciatore.
Таке було. Вже я пережила польську, русських, німців і русських, а тепер Україна. Вже 5 держав. А як ваша фамілія, Тетяна Васильівна? Королева. Я забулась, Королєва. А ви відчуваєте себе королевою? Та Боже упасі, я більше на принцесу похожа. Принципіальна, понімаєте, яка робота? От я й кажу, що я принцеса. Смійтеся з такої. Мати доїть вже, то в 5 подоїла, піру в 11 доїть. То ти розказуєш про голод, а не про корову. Хай-хай. Ні, то я ж зі з тобою балакаю. Ту. Ну, тоді я й балакати можу. Балакай ти. Раз ти більш знаєш, то балакай. А де це хлопці є? Та вон там всі. Ти хоч? Вон там. А що вони роблять? Вас знімають. Кого? Вас знімають у кіно. А як ж вони знімають, де вони мене бачать? Як це? В камеру? У відео, фотоапарат такий. Ой. Ну, це ж у тому у білоці батько. А що це за форма така? Ото батько. Ой, ну, то ж бувша цар Миколка. А батько служили, то звалась тоді дійсвітільна служба. А то справа хто? А то сестра. Моя старша, вона з 21-го году, і першим набором погнали в Німеччину. А ви з якого? Я. Я з 27-го. А вона була з 21-го, а брат був з 23-го. А та була з 18-го, а той брат був з 12-го, самий старший. І мати як боліли. Так я як народилася, а воно було перед покровою, так я не знаю, яким гарбузом робив ото куклу в тряпку, я смоктала, я не ссала нічого. Мені давно було б здохнути, а я й досі живу. Знаєте, хто де привик, тому там добре. У ліс черв'як у хрін. Каже, що тут дуже добре. Так і я. Привикла в селі, мені там добре. Я собі вийшла з хати. Хтось йде, побалакав зо мною. Чи хтось прийшов до мене. Чи якась сусідка. Чи якийсь хоч хто. Кавалер. Нема, помирали. Нема. А, то ж, а. Thank you.
За нашим яром пшениченька, Лано. Знаєте? Ой, за нашим яром та пшениченька, Лано. Городі, городі овес, ой, десь ти мій милий, та й голубчику сиві, не поправді живеш. Ой, як прийде вечір, та й вечір, вечірочок, до другої, до другої йдеш. А до мене стиха, та й стиха, потихенько. Це Збруч. Ріка, яка ще недавно віддаляла Україну російську від України польську. Кілька віків у нас було кілька Україн і безліч історій. Їх досі не зведено воєдино. Українці і нині по-різному являють своє минуле. Історія ділить нас, а не об'єднує, як ця ріка. Закінчувалась Перша світова війна. Вочевидь, ці кадри зняті в Україні. Так, це Україна. Вон стоять мазанки. Додому тоді повернулись 3,5 мільйони українських солдат, які служили в арміях двох імперій – Австро-Угорської і Російської. Вони йдуть до своєї землі, у свої села, до своїх родин. В Європі скоро буде підписаний мир. Хоча ні, швидше перемир'я на короткі 20 років. А за 20 років почнеться нова війна, ще кривавіша, ніж перша. Версальська угода закріпила кінець старої Європи. Імперії падали, як карткові будинки. На їхньому місці виникали нові держави. України на цій карті немає. І її тут довго ще не буде. Хоча шанс здобути незалежність у нас тоді був. Після лютневої революції 17-го року в Петрограді. Ним не скористалися. Перев'язати, так красиво зав'язати. Ай, я так файна. Тільки на початку 30-х стало зрозумілим. Без власної держави український народ лишився сам на сам з імперією. Уже більшовицькою. Ленін знав, що без України, без українського хліба і вугілля ця імперія не виживе. Зерно – це валюта, на яку будувались фабрики і заводи. Тому селянством спочатку загравали. Обіцяли землю, волю, а українській інтелігенції – ще й культурну автономію. На короткий час більшовики приховали свої плани щодо нового покріпачення селянства і тотального знищення приватної власності. І смерть Леніна – нічого не змінило.
Сталін повернеться до селянського питання, але трохи пізніше. Файний Сталін був такий, з волосами, файний чоловік був. Ну, живого я не бачила, але такий то файний був. А Ленін був лисий. Ювілей Сталіна. Йому 50. 1929. Рік так званого Великого перелому. Війна на знищення приватної власності за колективізацію велася вже третій рік, але без особливого успіху. Селяни добре відчували небезпеку нового феодалізму. Намагалися чинити опір. Сталін розумів, у цій війні він може і програти. Особливо в Україні, де навіть місцеві комуністи викликали у нього підозру. Ненадійні. І тоді Сталін обирає план дій. Спочатку треба знищити інтелігенцію, письменників, митців, політиків, потім селян, чиї господарство нагадувало фермерські, куркулів. October the 14th, 1932. On Friday, I had exceptionally interesting talks with Professor Jules Mencken of the London School of Economics, a very well-known economist. He was appalled with the prospects. What he had seen was the complete failure of Marxism. He dreaded this winter when he thought millions would die of hunger. What struck him was the unfairness and the inequality. He had seen hungry people one moment, and the next moment, he'd lunched with the Soviet commissars in the Kremlin with the best caviar, fish, game, and the most luxurious wines. With much love, Gareth. Сталін був здібним режисером. Потрапляючи в його потьомкінські села, багато хто переставав бачити справжню картину життя. Ось Ріо, екс-прем'єр-міністр Франції в декораціях колгоспного раю. Картинки з виставки колгоспного життя продавали з особливим натхненням. Повертаючись додому, ці глядачі заспокоювали Європу, більшовицькій Росії все добре. І дуже рідко хтось намагався порушити цей переспаний спокій. Майже у той самий час британський журналіст Гаррет Джонс вперше їде до Америки. Його кар'єра складалась досить успішно. Після Кембриджа, де він вивчив кілька мов, в тому числі і російську, його запрошує до себе помічником колишній прем'єр Великої Британії Ллойд Джордж. Потім пропонують престижну роботу в Сполучених Штатах. Гаррету пощастило. Йому щойно виповнилось 25, а він бачив і спілкувався з сильними світу сього. Ось на цій фотографії попереду сам Герберт Гувер, американський президент. А там далі – ось він і Гаррет. В Америці він застає велику депресію. Сполучені Штати переживають не найкращі часи. Криза над виробництво стає тяжким випробуванням для американської нації. Гаррет бачить масове банкрутство фермерів. Більше 5 мільйонів фермерів продають свої господарства, аби сплатити борги. В той самий час, на іншому континенті, селяни так само втрачають свої господарства. Тільки не через борги, а зовсім з інших причин.
що таке куркуль? Таке куркуль, що ми мали корову. Дві корови було, пара коней добрих було. Всенький інвентар, що і плуг, і плуги. Ну, все таке в цьому колос. Так треба було йти в колос, це все позабирали. Так це считали куркулями. А от як забирали коров, на другий день зранку, я пам'ятаю, відводили і корів на усадьбу розкуркуленого. Там в нього ж було побудов багато, клуня була, там сараї, ну те, що треба. І от туди зводили коров. Так, це страх був. Всі плакали, жінки. Ну як же, забрали з двору коровку, повів батько коровку. Плач був, ну я, наприклад, навіть за покійниками такого плачу не пам'ятаю, як за тим, як зводили корівок, а вони ревли, чи вони чули біду. Коней підв'язували, щоб вони стояли, вони вже безсильні були все. Я було нарву травички, піду, найду, де ж стоять наші коні. Ту травичку погодую, поцілую їх. Я плакав, я як уже кончив, я хотів у кавалерію вступити. Моя любов, коні, і все. А їх гриви пообрізали, тільки як на їжаках, ето, і хвости, що й ріпець даже, значить, ето. Коняка немає, чим даже мухи чи овода того прогнати все. Розкуркулювати, розкуркулювати. Вже нема кого того куркулити. А тут директива з району, це йде з області, на ваше село три куркулі дайте, розкуркуйте. Кого? Кого? Халупа така була у батька, ну, звісно, трошки моя, більша, як моя. А моя така. Не, куркунь, бо коняку мав. Ну, то чим же треба було землю обробляти? Коли вже тракторів вже ж не було, того коні, а того воли. Те ж таке, один другому допомагали. В общем, робочих людей знищили, а ті, що ледачі осталися, тоді ото зігнали їх у колгосп. А тоді хто робив, недаром вже сказали, що один робить, сто лежить. У колгоспі добре жить. Ой, за нашим яром печеничень калано. Як прийде вечір, та й вечір, вечірочок. Ці кадри зняті у березні 1933 року. У Харківській області тоді помер кожен третій мешканець села. Тайне. В містах і ośrodkach przemysłowych на Україні дає się zaobserwować napływ włościan szukających chleba. Robotnicy fabryczni opowiadają, że włościanie masowo zjawiają się w miejscowościach fabrycznych, prosząc o pożywienie. Na kolejach żelaznych widzi się rzeczywiście duże ilości włościan z torbami. Ruch ten jest nienormalnie wielki i przypomina czasy z pierwszego okresu rewolucji, kiedy było bardzo rozwinięte tak zwane mieszoczniczestwo, czyli podróże ludności w poszukiwaniu produktów spożywczych. Należy jednak pamiętać, że obecnie ruch ludności włościańskiej na kolejach ma jeszcze swe źródło i w ruchu przesiedleniowym. Zbędne ilości ludzi na wsi powstały wskutek kolektywizacji, a także i przez wydziedziczone warstwy bogatszych dawniej włościan. Radca handlowego poselstwa Rzeczpospolitej Polskiej w Moskwie, Antoni Żmigrodzki. Granica duża była stroga, osobno z tej strony. Tam nawet nikt sюда, na tą stronę, nawet nie miał prawa dywetyć się. Як десь йшов чи щось там, то ще вони дуже боялися, бо там були сильні репресії. Там так було, що навіть по одної ночі 40 чоловік забрали.
Кордон справді був на замку. Радянське керівництво боялось витоку інформації про голод. Селянам навіть забороняли світити ввечері каганці. То могло бути секретні послання на інший берег. Звичайно, українці, які жили на польському боці, все бачили і намагались допомогти, хоча й самі дуже ризикували. Зробили такі човно таке, з бляхи або з патиків, і зерно в мішок. Кидає жолуб і мотузок чіпили туди, а там вже сидить хлоп. І ту сидить, ту перекидає. І потягне, але то хлоп з хлопом. Але як баба хоче дати, то вона бідно мусить нести на плечах. Позбирали таку допомогу, ніби що тут люди, щоб дати допомогу на ту сторону тим голодуючим людям. Ну, але колись не було якогось такого транспорту, а все фірами, підводами, кіньми, поназбирували були. Каже, то мали їхати десь через Калуподільську, мостів не було, вони мости повалили, всі границі стала, вже польсько-совєтська. Усядин, десь там гримали, десь таке, от що то каже, не пустили. Нічого казали, неправда, у нас немає ніякого голоду. Ще каже, приїхали і машин полуторку привезли, пшениці, висипали воду. Дивіться, ми висипаємо, каже, зерно воду, ви кажете, що у нас голод. Charków dnia 4 lutego 1933 roku. Poufne. Dowody fatalnej sytuacji i wzmagającego się głodu konsulat generalny posiada co dzień w zwiększających się ilościach. Zgłaszają się do nas ludzie, którzy albo w ogóle dotychczas o Polsce słyszeć nie chcieli, albo od dłuższego czasu wcale się w konsulacie nie zjawiali. Obecnie wszyscy chcą wracać do Polski, wszyscy wynajdują faktyczne lub urojone swe prawa do obywatelstwa polskiego, wszyscy skarżą się na nędzę i głód nie do wytrzymania. Zdarzają się często wypadki, że klienci, dorośli mężczyźni płaczą, opowiadając o tym, że żona i dzieci jego umierają lub puchną z głodu, mając za jedyne pożywienie makuchę i to w niedostatecznych ilościach. Kierownik Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Charkowie, Jan Karsz-Osiedlewski. Chcę rozkazywać, to co myślę, że to tak znaczy bajoczka, to nie bajoczka, to straszne. У лютому 33-го року Ллойд Джордж відправляє Гаррета Джонса у Німеччину. Нині саме там центр світових подій. Він летить за маршрутом Берлін-Франкфурт у персональному літаку нового канцлера Німеччини Адольфа Гітлера. Потім Гаррет напише: If airplanes should crash, whole history of Germany would change. For a few feet away sits Adolf Hitler. Chancellor of Germany and leader of the most volcanic nationalist awakening which the world has seen. Але літак не розбився. І історія пішла так, як вона пішла. У той самий день, коли Гаррет приземлився у Франкфурті, Кремль ухвалює постанову про поїздки по СРСР іноземних кореспондентів. Тепер, аби виїхати за межі Москви, треба отримати спецдозвіл міліції. Гаррет знову приїхав у Радянський Союз у березні 33-го року. Так тоді виглядала Москва. Але у приватних розмовах дипломати розповідають йому про голод, особливо в Україні. І Гаррет хоче переконатися в цьому особисто. Тому вирішує їхати в голодуючі райони.
кінці 32-го року Сталін зрозумів, голод є інструментом, за допомогою якого можна завдати селянству вирішального удару. Партійні постанови, листи, телеграми надходять на місця майже щодня. Всі вони однотипні. Хліб забрати, постачання товарів у село припинити, саботажників розстріляти, ворогів із партбилетами кишені віддати під суд. У січні 33-го голод перетворюють на голодомор. Regia Ambasciata d'Italia nell'URSS, Mosca, 7 aprile 1933, confidenziale. Disordini dinanzi alle panetterie. Non è raro che alle stazioni vengano sbarcati dai treni viaggiatori morti di fame. Col disgelo vengono scoperti nelle campagne cadaveri insepolti, rimasti finora coperti dalla neve. Nei villaggi, intere famiglie si rinchiudono nelle loro case e vi muoiono di inanizione. La situazione in Ucraina è tragica. Bernardo Attolico, ambasciatore. Tajne. Głód zaś przybiera zastraszające wprost rozmiary. Nie da się już ukryć nawet w stolicy Ukrainy w Charkowie, gdzie nawet w Torksinie za dolary nie można kupić mąki. W tym stanie rzeczy nie mogą wystarczyć najlepsze nawet ustawy i zarządzenia, ani zmiany personalne, a tym bardziej nie mogą zaradzić złemu stosowane coraz gwałtowniej represje, areszty i rekwizycje. Kierownik Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Charkowie, Jan Karszo-Siedlewski. Tenth of March, 1933. Boy on train asking for bread. I dropped a small piece on the floor and put it in a spittoon. Peasant came and picked it up and ate it. Peasant on train. Kohoitz had no bread. Peasant woman. Many are dying. We're starving. There's little cattle left. They take all grain away. Many nationalists in Ukraine. Member of Politdel. I've been a member of the party for 12 years. They're now sending 2,700 from Moscow Politdel. They're the best, the strongest. It's semi-military. We'll smash kulaks and smash opposition. We're promoting all men who served in the Civil War, the elite, the chosen ones. 60% of us have been in higher educational schools. He clenched his fist and hit down. With every word, resolute, ruthless, cruel. Talked to a group of women peasants. We're starving. 2 months we've hardly had bread. We're from Ukraine and we're trying to go north. They're dying quietly in the villages. Kolkhozes are terrible. They won't give us any tickets and we don't know what to do. Can't buy bread for money. Man speaking German, same story. Tell them in England, starving. Bellies extended. Hunger. Краще, якби оте покоління не народ. Краще б ми не народувались. Його не то згадати, а його й думати страшно. Ой, Господи. Everywhere I talk to peasants who walk past, they all have the same story. There's no bread. We haven't had bread for 2 months. A lot are dying. Ти ж знаєш, як тяжко це все пережити. Хоч я сама менша, так вона думає, все одно ж батько, мати, сестри. Де нема, всі там. А мені треба статися ж. Ну, читайте. Тато, мама, Мітя, брат, я, Дуся і Василь, 5. І бабушка. От, 6. І всі з голоду полягали. Тільки я та мама залишилась. А чого залишилися, я буду розказувати. Я вже мертва була,
І мене якось якот качали, бо я чую вже вранці, кажуть, дише. Вона жива, дише. А я тоді дивлюся, кажуть, вона дивиться. They all said the cattle is Nichevo Komit. We used to feed the world, now we're hungry. How can we sow when we have few horses left? How will we be able to work in the fields when we're weak from want of food? Then I caught up with a bearded peasant who was walking along. His feet were covered with sacking. We started talking. He spoke in Ukrainian Russian. I gave him a lump of bread and of cheese. You couldn't buy that anywhere for 20 rubles, there's just no food. We walked along and talked. Before the war, this was all gold. We had horses and cows and pigs and chickens. Now we're ruined. We are Poglibi. You see that field, it was all gold, but now look at the weeds. The weeds were peeping up over the snow. Before the war, we could have had boots and meat and butter. We were the richest country in the world for grain. We fed the world. Now they've taken all away from us. Кожний день. Уже вчора були, сьогодні знов прийшли. То ви ж вчора були, то чого ви ще сьогодні прийшли? Ви ж забрали там нам. А може, десь хтось сховав? Ми далі свої хати більше не ходили нікуди. Прийшли чужі люди. Хто вони такі? Не чужі, не німці, не американці. А свої, наші, їм же давали указання яке-то. Відкілято. Що тоді? Тоді ні радіва не було, тоді нігде ніхто нічого не знав і не чув. Тишина. От голова як кавун. А як вони виглядали? Нормальні люди, тільки у їх совість була собача. І все, це більше нічого немає було. Собача совість. Та й мати на цьому такому, це така кривать лежала. А взяла під себе, під родно, поклала кохту, спідницю, це все, вбрання, що на смерть, знаєш. А один чоловік прийшов, то тако взяв, тако до себе, як потягнув цю матір, як бризнула об стіну каліку. Каліку? Це так но сказати, ця мати та й головою бризнулася, бідна. О, каже, сяка перед така, куди вона поховала. І забрав це ще на смерть. То це не гріх? Хай Господь мене милує, одвертує, Господи Боже, це дуже великий гріх. He took me along to his cottage. His daughter and three young children. Two of the smaller children were swollen. If you had come before the revolution, we would have given you chicken and eggs and milk and fine bread. Now we've no bread in the house. They're killing us. Now people steal much more. 4 days ago, they stole my horse. There, that's where I saw the tractor, the horse. A horse is better than a tractor. A tractor goes and stops, but a horse goes all the time. A tractor cannot give manure, but a horse can. Ого, було мені. Я був малий, та десь було десь 32, чи, да, десь такого. Баба каже до мене, що вона була жива. Пішли, Володя, каже, за колосочки моє, де назбираємо. Вже нема на полі ні півкіт, нічого, вже одна стерня. І ми так тільки за село, кілометр більш не пройшли. Я ще навіть не нагинався, і торбинки нема, баба шила мені з рушника з полотняного. А я, каже, візьму хвартуха, отакого, хвартух, ви розумієте, притиск, а я моя колосочка знайде. Вона, може, якого знайшла там, де на полі. Як приїхав об'єщик, та хотів мене бити, колишні грабники казали, грабник, кантипка така, батіг такий. То я за бабу сховався,
Баба Микола, що ти, ти ж дитина, наше тобі? Він як почав всяку твою перетаку, як почав гнуть, перегинати, вигнав нас із поля, не дав. Що там вже нема ні нічого, ні півкип, ні чи, може, десь там колосочок. Гонили з поля, не давали збирати. Умирай, і все, не тронь. Так жили. Go down to the Poltava district, and there you'll see hundreds of cottages empty. In a village of 300 huts, only about 100 will have people living in them, and others have died or gone away, but most have died. Ми як-то стали вже, майже діти були, ну ми були вже якась свідомість така, як доросла. Тому що як я була в яслих і давали Ліні кусочок хліба, і мені, то я один кусочок їй давала по кусочку, а один замотувала в платочок і носила під рукою, щоб ніхто в мене не отняв, щоб його принести і понести батькові, бо вже батько лежав пухлий і на роботу не міг ходити. А брат прийде. Оце йому дадуть там, ну, оце я думаю, що то 100 грам було. Отакий кусочок, як оце 4 пальці. І так, як на палець завтовшки, шматочок хліба житнього. Прийде і стане на коліна до матері і каже: «Мамо, і з'їжте». А вони візьмуть у руки, а ми ж дивимося. Я от уже таке, як кажу, так я не втерплю. А він і каже: «Мамо, і з'їжте при мені. Да як ти підеш, я з'їм». «Ні», каже, «ви віддасте отим, а як ви ляжете, так оті всі будуть на тому світі. Вони не житимуть. Вони без вас помруть, вони вже пухли». Через сіни була хата ще одна. Та й ми в ту всю свою більшу пускали квартиранти. Якийсь районний землемір був. О. Він получав, вони получали пайки. Якісь казали централізовані пайки. От, а цей Саша маленький, 4 роки йому було. Та й вона, ця його жінка, питає цього землеміра: «Саша, що тобі дати? Що ти хочеш? Цукерка чи хліба?» А він каже, що хліба. І піде, та й вона бахнула дверима, заскрилася, та й сидить там. А він під дверима стоїть, ця дитина, 4 роки. Я тепер нагадаю, то ще плачу. Стоїть, та я вже, мама кричить: «Біжи, забери дитину з-під дверей, іди вино конюче там під дверима». Я хочу його взяти, а він видирає її, соває ногами і не хоче йти. Чекає, що вона йому щось винесе, а вона нічого не виносила йому. Ходили на станцію, там замерзла картопля у вагонах. Десь перевозили картоплю, замерзла. І ми вже ходили, нам вже не сварили нас, як ми ходили по ту картоплю. Візьмемо, я менше, мама більше, так приносимо. А вона така вонюча, але така добра. А, Боже, спасіба, що корова в нас була. Нас тільки корова і ви, були б всі вимерли б теж. А померли хто де? Як, наприклад, мій дядько, то він цілу зиму лежав, бо не було кому яму викопати, але цілу лежав у сараї в труні. Чи в труні, чи в зерні. Не боялися туди ходити? Ну, та це ж вони аж на тім краю. А хто знає, як воно то? А куди вже бояться, як воно хуже ж смерті не буде? Вже казнити далі нікуди було. Я ж кажу, ми там без станції померли, якби жінка то нас не спасла. Наші люди, та ще я
Що ми ще їли, як ішли з мамою. Хтось по большому сходу крутеньким, а ми з мамою поїмо. Дівчино гарна, або дівчино горда, дівчино пишна, чого ж ти вчора гулять не вийшла? А я не вийду, а я не стану, я вишлю сестру, такую саму. It happened in a small station where I was talking with a group of peasants. We're dying, they wailed and poured out the old story of their woes. A red-faced, well-fed OGPU policeman in uniform approached us and stood listening for a few moments. Then came the outburst, and from his lips poured a series of Russian curses. Clear away, you. Stop telling him about hunger. Can't you see he's a foreigner? He turned to me and roared, come along. What are you doing here? Show me your documents. Visions of a secret police prison darted before my mind. The OGPU man looked at my passport and beckoned to one of the crowd, whom I'd taken to be an ordinary passenger, but who was obviously in the secret police. He came to me and in the most polite and respectful terms bade me follow him. I shall have to take you to the nearest city, Kharkiv. Як і з тобою, а я з сестрою, вечір простою, не такі речі, як і з тобою. Да, да. І ще що тобі розказати? Хват? Ти не задумався. Каждым днем растет крупнейший промышленный центр Украины – Харьков. Queues for bread. Erica and I walked along and about 100 ragged, pale people. Militiamen came out of shop whose windows had been battered in and were covered with wood and said, there's no bread today. Shouts from angry peasants also there. But citizens, there's no bread. How long here? I asked a man. 2 days. They would not go away, but remained. Sometimes cart came with bread, waiting with forlorn hope. Queues of 7,000 stand, begin queuing up 3 to 4 o'clock in the afternoon to get bread the next morning at 7. It's freezing, many degrees of frost. Старые телефонные станции не могут справиться с возрастающими темпами жизни. Many beggars, peasants on the streets, crying for bread. GPU, land, green tabs. Town, blue tabs. Lots of GPU men in street. These are peasants who hate them like poison. GPU much stronger than it was and has complete control. Заканчивается. Автоматическая телефонная станция несравненно увеличит число абонентов. New Ukrainian policy. In the last few weeks, there's been a beginning of Russification again. Muscovites have been placed in a leading post in Kharkiv, and more Russian is to be taught in the schools. Bewilderment among the village communists. When they drove too hard, lots of peasants got into trouble. When they were too kind, accused of being pro-Kulak, many arrested. The GPU is getting more and more powerful. Stalin and GPU now ruling Russia. На посту стояв Воровський, на защитник дорогой. На посту стояв Воровський, на защитник дорогой. Йому куля прямо серце розвечірною порою.
йому пуля прямо в серце, розветірною порою покотівця наш Варовський, як покошена трава, покотівця наш Варовський, як покошена трава. Regio Consolato d'Italia, Kharkov, URSS, 31 maggio 1933. Confidenziale. La necessità o comodità, più o meno palesemente riconosciuta, di snazionalizzare regioni in cui la coscienza ucraina e tedesca stava ridestandosi, con pericolo di possibili future difficoltà politiche e dove, per la compattezza dell'impero, è meglio che risiedano popolazioni in prevalenza almeno russe. La terza è certamente destinata a liquidare il problema ucraino entro pochi mesi, col sacrificio di 10 o 15 milioni di anime. Né questa cifra sembri esagerata, sono del parere che essa sarà superata e che probabilmente è già raggiunta. Il Regio Console Sergio Gradenigo. Не тільки це тут скрою, а то там поховані, ото туди. Ну, особливо оця містина була в 33-му. Ось дивіться. Оце. Оце тут поховані. Оце яма, це яма. Його більша половина села отут лежить. Повернувшись у Берлін 29 березня 1933 року, Гаррет Джонс поширює прес-реліз, у якому детально описує побачене в Україні. A tramp through the Black Earth region because that was once the richest farmland in Russia, and because the correspondents have been forbidden to go there to see for themselves what is happening. Одночасно Гаррет пише листа своєму патрону Ллойд Джорджу. The situation is so grave, so much worse than in 1921, that I am amazed at your admiration for Stalin. Yours sincerely, Gareth Jones. Ми не знаємо, що відповів Ллойд Джордж Гаррету, і чи відповів взагалі. Відомо лише, що статті Джонса про голод в Україні не мали особливого резонансу ні в громадській думці, ані в політичних колах. Європа готувалась до Великодніх свят. Британський істеблішмент прислухався до інших експертів, таких як Бернард Шоу, а вони розповідали зовсім іншу історію. Америка теж не почула Гаррета. Країна щойно отямилась від потрясінь Великої депресії і слухала, що скаже їй новий президент. Moscou, le 26 décembre 1933. À M. Max Huber, président du Comité international de la Croix-Rouge, Genève. Toutes les informations de la presse étrangère concernant la situation difficile de la République soviétiste ukrainienne et de la région du Caucase du Nord en ce qui concerne les problèmes d'alimentation ne sont qu'une campagne de calomnies préméditées, entreprise par des organisations hostiles des groupements des Russes émigrés blancs. Il est tout naturel que le comité exécutif renonce à tout échange de lettres avec le comité international de la Croix-Rouge en ce qui concerne la substance de cette campagne de calomnie. Pavel Yanukitse,
président du comité exécutif de l'Alliance des sociétés de la Croix et du Croissant Rouge de l'URSS. Протести ті Гаррета Джонса не залишились поза увагою Кремля. Це Волтер Дюранті, американський журналіст, наближений до кремлівських кіл. На їх замовлення він публікує статтю спростування, де пише: «Люди в СРСР голодні, але не вмирають з голоду. А високий рівень смертності – результат хвороб через недоїдання». Радянський Союз звинувачує Гаррета Джонса у шпигунстві. Його оголошують персоною нон грата. Гаррет залишає Ллойд Джорджа і їде додому в Уельс. Його журналістську чесність вперше поставили під сумнів. Для Гаррета це був страшний удар. Звичайно, він напише відповідь Дюранті, але надрукують статтю у «Нью-Йорк Таймс» лише через місяць, коли вся ця історія призабудеться. Тоже на славу в колхозных садах. Это ветчина нашей колхозной колбаски. Пожалуйста, пробуйте. Спасибо. А это вино наших виноградников. Какие обильные колхозные нивы! Життя Гаррета Річарда Вогана Джонса закінчилося несподівано і трагічно. Ось його остання фотографія. Вона зроблена в Маньчжурії 27 липня 1935 року. Наступного дня він потрапить у полон до китайських чи монгольських бандитів. А два тижні потому, за день до свого 30-річчя, він загине. Ймовірно, від бандитської кулі. Достеменно відомо тільки одне. У цій подорожі Гаррета супроводжував водій з Росії на ім'я Анатолій. Додому в Бері Гаррета привезуть в закритій труні. Офіцер, який проводив розслідування, лейтенант королівських військ Великої Британії Міллер, звітував. У тілі Гаррета Джонса знайдено три кулі. Дві у грудях, одну в голові. На похованні Гаррета Джонса були присутні тільки родичі і найближчі друзі. Це джаз-бенд московських хлібопекарів. 1939 рік. Експортний варіант. Таким мали бачити іноземці Радянський Союз. За два, а може три місяці, почнеться Друга світова війна. Але вони про це ще не знають.
Про що ви мрієте? Соловейко, канарейка, ти про що ви казали? Я кажу, про що ви мрієте, баба Настя? Про дно, про смерть. Я позавчора трохи не вмерла, у мене в грудях давить дуже. Не знаю, як здавило в грудях давить, я сиджу там у Сашку на порозі і я не вийду в хату. А тоді так і попустило. А про що мріяти? А про що мріяти у 80 років? Ну що? Баба, ну що? У що вже мріяти? Уже ні про що мріяти. А соловей співає все та тьох та й тьох. А я ж. Так було. Я кажу, а мене оце не засудять, що я оце натрипала вам такого. Так я бачила те негринятку колись по телевізору, що могла дивитись. Дзеркнула, як воно бідне сиділо, такого патичок чорненьке і висушене, і голодне їсти просить. То мені тепер ще серце болить. Думаю, оце я така була. Це доблесний труд. А це не знаю, це все звідти, це доведено. Не за що не знаю. У дом престарілих мене відправляють. Поняла? Іди в дом престарілих. Спасибі вам. Ой, пожалуйста. Так я ж піду на Антошки, дам грошки за молоко. Поза горта посадити цибулю.
Ой, за нашим яром та пшениченька ланом городі, городі овес. Ой, де сте, мій милий, та й голубчику сиві. Не поправді живеш. Ой, як прийде вечір, та й вечір, вечорочок, до другої, до другої йдеш. А до мене стиха, та стиха потихенько голосок, голос подаєш. Оце така пісня, то стара.